У Тернополі триває будівельний скандал. На вулиці Злуки мешканці прилеглих квартир проти спорудження новобудови на місці спортивного стадіону. Більше про конфлікт розповість Олена Юрик. Конфлікт на Злуки між жителями прилеглих квартир та забудовником тягнеться уже кілька місяців. Люди розповідають, вони проти, адже новобудову хочуть спорудити на місці спортивного майданчику. Минулий раз показував, він розказував, що тут має бути 5 будинків. Договір оренди вроді. На договорі, на основі договору оренди він будує 5 будинків. Ну, вибачте. Вже каже, що не буде 5, буде ще 2. Тільки що казав, вже по-другому. Вже по-другому. Ну, вже ніби нових не бачив. Я кажу, як ти мені зробиш стадіон біля доріжки? Та на 30 сантиметрів метрів довше зробив, і все буде таке, як було. Яке? Він каже 90. Стадіон має 100 мати, а не 90. Побачивши з вікна, що на території спортивного майданчику розпочинають підготовчі роботи, люди повибігали і почали боронити територію. Ця громадськість проти всі будинки, ці всі, що люди живуть, будинку. Ніхто не підтримує цієї будови тут. Або тут наші діти граються, займають. Нас майданчики позабирали, побудували все. Дитячих майданчиків нема. Остався останній стадіон. Мешканці прилеглих квартир із місця забудови робочих все-таки вигнали. Прийшли до мене, бо я тут, ну що я тут можу? Ми маємо даїшників, не вони розбирають, що ви тут стоїте. Тож вам пояснили, в чому. Ви просто припарковані неправильно. Хлопці, я зараз стану і перейду пішки і лишу тут машину. Чим ви мене страшите, розумієте? То не моя машина, я на роботі. Те, що підготовчі роботи все ж зупинили, людей не заспокоїло. Кажуть, це ненадовго. Така поведінка забудовника жителів прилеглих квартир обурює. І в понеділок вони мають намір на громадських зборах вирішити це питання. Запросять, розповідають і представників міської ради. Міську раду вроді там зверталися, міська рада не проти. Якщо громадськість не дозволяє, міська рада нічого проти не має, ну не треба забудови. Але він вже десь, як він ті документи, він вже показує, що він вже щось з Києва має. Свою позицію кореспондентам телеканалу НТБ забудовник висловив по телефону, оскільки на момент приїзду знімальної групи на місці конфлікту його не було. Справа в тому, що у нас є всі законні документи для цього, щоб ми це робили, розумієте? І ми пропонуємо, що ми стадіон залишимо, ми стадіон реконструюємо, ми стадіон приведемо до порядку, підведемо воду, світло, загородимо, все зробимо, як належить. А на цій частині, де нема стадіону, де, значить, воно заросло, де ми побудуємо ці два будинки, на які ми маємо всі дозвільні документи, проект, погоджений і отриманий дозвіл з Києва на будівництво.